Вітаю, ви дивитесь програму «Тема дня» на UA Черкаси. Я і ведуча Олена Шиповал. Сьогодні говоримо про результати виборів. Черкаський окружний адміністративний суд почав розгляд позову кандидатки у народні депутати Наталії Дяченко у 198-му виборчому окрузі. Вона вимагає перерахунку голосів на 80 дільницях в межах цього округу. Про це інформує служба новин UA Черкаси. Це єдиний мажоритарний округ на Черкащині, де оскаржують результати. Про цьогорічних переможців виборчих перегонів на одномандатних округах Черкащини імовірність проведення позачергових місцевих виборів у 2019 році говоримо із експертами. Сьогодні у нас у гостях політтехнолог Михайло Малінін та керівник громадської організації Академія стратегічних досліджень Сергій Пасічник. Вітаю вас. Добре. Наші колеги із служби новин побували на засіданні щодо 198-го округу. Отже, пропоную для початку переглянути відео, потім обговоримо ситуацію з експертами. Прошу, йди на екран. О 8-й годині Черкаський окружний адміністративний суд почав слухати свідка у справі члена окружної виборчої комісії Ларису Майданіченко. Вона розповіла, як приймали у комісії бюлетені від дільничних виборчих комісій. Так як у нас там дуже невеликий зал, ми не змогли вмістити всіх членів ДВК, які мали приїжджати юрисдикцію, ми вирішили це зробити таким чином. Двоє членів комісії у нас стояли на вхідних дверях, саме виконтом, ну, приміщення де знаходиться, і запускали по декілька комісій, які знаходилися у фойє, і потім підходили по коридору, підходили, заходили в зал, розсаджувалися в залі, і потім вже їх викликали до, ну, сидів секретар, голова, сидів членів комісії. Зі слів позивача Наталії Дяченко, у суді вони намагалися довести наявність порушень у транспортуванні бюлетенів. Зараз ми намагаємося доказати, що все ж таки було порушення стосовно транспортування, яке визначено, є прописана 94 стаття, де вказано, що транспортування повинні призводити 4 особи. І ці 4 особи повинні були зареєструватися саме в журналі, що вони присутні на засіданні ВК і здають ці бюлетні. На відмову у задоволенні позову очікувала третя сторона у справі кандидату народні депутати по 198-му округу Сергій Рудик. На засіданні його інтереси представляв адвокат Олександр Руденко. Ми бачимо, що свідок, якого вони заявили, вона фактично підтвердила те, що вона не бачила процесу транспортування і те, що було прийнято комісією рішення, що не всі особи, які транспортували вказані бюлетні, приймалися комісією, доставляли документи саме на прийняття комісії. Тобто вона підтвердила той факт, що кількість не була порушена, як на це посилається позивач. І друге, вони надали акт. Ну, нам невідомо, коли цей акт був складений, оскільки ці акти не заявлялись в момент їх складення, в момент засідання ОВК. Проходить колосальний тиск. Колосальний тиск на ОВК. Члени ОВК блокують і не дають можливості забрати документи і печатки для того, аби в суді представляти інтереси окружної комісії і виборців в тому числі. Перемирення тут не буде, це зрозуміло. Сьогодні о 8, 12, 15 одні суди. Я всім говорю, якщо кандидат, який вважає, що він переміг, і зараз він є головним антиподом, який не дає вирішити питання, давайте просто приймемо політичне рішення і в правовому полі, і зробимо перерахунок бюлетнів, і закінчимо з цією проблемою назавжди. Нагадаємо, Наталія Дяченко, кандидатка у народні депутати по 198-му виборчому округу, вимагала перерахунку голосів на 80 дільницях в межах цього округу. Її представники зафіксували порушення під час транспортування бюлетенів, здачі їх до ОВК. Зокрема, члени дільничних виборчих комісій заходили з запасного виходу. За даними Центральної виборчої комісії, на цьому окрузі переміг Сергій Рудик. За нього проголосували 18 924 виборці. За Наталію Дяченко – на 1000 менше. Отже, ми почули з вами думку обох сторін. От, на вашу думку, взагалі, чи є вірогідність, що суд все-таки зобов'яже перерахувати голоси, як наслідок, чи може призвести це до зміни результату по цьому округу? Будь ласка, пане Михайло. Ну, зараз дуже складно гадати, бо у нас, як ми знаємо, суди не завжди керуються нормами закону, а інколи політичною доцільністю. Відповідно, ми скоро побачимо розв'язку. Звичайно, ну, може бути, скажімо, може прийняти про перерахунок, може відмовити, але суть в іншому, що
Очевидно, із те, що якщо навіть і були якісь порушення при там транспортуванні, це зовсім не означає, що були якісь фальсифікації і що вони вплинуть на результат виборів. Тому виникає питання, чому саме по 80 там дільницям, да, не по 79 там чи 81, чи всіх. Може бути, що одна із сторін розраховує під час перерахунку, скажімо так, якось змінити результат шляхом там псування бюлетенів там чи піти на якісь там злочинні дії. Але це все припущення, ми все побачимо. Зараз основні, скажімо так, кандидати проводили паралельний підрахунок голосів, тобто є протоколи з мокрими печатками з усіх дільниць, за якими переміг чинний нардеп Рудик Сергій Ярославович. Сергій, ваша думка щодо цієї ситуації? Власне, тут є дві складові: складова юридична, складова технологічна. З точки зору юридичної, ми живемо в Україні, тому прогнозувати рішення судді абсолютно, скажімо так, складно, і говорити, що може бути однозначне якесь рішення, я би так не сказав. З точки зору технологічної, якби, ну, абсолютно може бути три сценарії. Сценарій перший, тобто є якась домашня заготовка, і люди просто якби собі, ну, розраховували на одну кількість голосів, а по факту виявилася інша. І очевидно, що якби є бажання це відіграти назад. Заготовка друга, що, скажімо так, треба просто блефувати і якось показати центральному керівництву, що ми все-таки боремося до останнього і якби хочемо добитися результату. Там уже будь-як буде. Ну і, власне, варіант третій, тобто коли будуть грати, що називається, імпровізувати по ходу п'єси, коли те, власне, про що Михайло казав, якщо вдасться добитися перерахунку, очевидно, можуть бути різні якісь варіанти технічного характеру з тими самими бюлетенями, з тими самими протоколами. Щось може зіпсуватися, щось може там ще щось статися і так далі. Тобто, насправді, варіантів дуже багато. І в даному випадку, якби, абсолютно йде технологічна боротьба, вона часто в Україні використовується. Більше того, по цьому округу подібні прецеденти вже були. От тому тут може бути два моменти. Знову ж таки, залежить питання від того, наскільки заангажований чи не заангажований суд, наскільки буде прийнято рішення. Якщо буде прийнято рішення про перерахунок, це одна ситуація. Якщо буде прийнято рішення, що відмовити, очевидно, що будуть там, я так розумію, подавати апеляцію, скоріше за все, ну, якщо це системний підхід до цієї проблеми. Тому, ну, я думаю, що протягом 2-3 дні, ну, максимум тиждень, буде зрозуміла ситуація, або це буде однозначно визнано переможця, або може бути ситуація, знову ж таки, як свого часу, коли було два вільних округа по Черкащині, і ми чекали позачергових виборів. Отже, поговоримо про вже остаточні результати на мажоритарних округах. Черкащани надали перевагу кандидатам від «Слуги народу». За результатами отримали поразку чинні нардепи Гнатій Бобов та Валентини Чепуренко. Це зіграв рейтинг Володимира Зеленського, чи і персоналі мали значення також? Ну, я б не сказав, що персоналі мали велике значення насправді. Тобто будь-кого більш-менш здатного розмовляти можна було поставити. І я думаю, що людина би виграла, тому що якщо подивитися, скажімо так, на кандидатуру тих людей, які виграли по округу того ж Бобова, наприклад, там, чи по округу Нечепуренка, то люди явно не публічні, люди явно з бізнесу, очевидно, що просто які вчасно приєдналися до команди і, ну, там, я не знаю, не буду їх оцінювати, тому що особисто не знаю, але, скажімо так, банальний просто пошук в Гуглі, він підтверджує, що люди далекі від політики, далекі від громадського життя. І очевидно, що вони виїхали виключно за рахунок рейтингу. Тобто якісь, можливо, заходи там, тільки вони проводились, якісь, можливо, інформаційні кампанії проводилися, але в мене більше склалося враження, що це більше для галочки, тому що якби так методичка, ну, зобов'язувала робити, тому люди повинні працювали. В даному випадку можна говорити, що виборці насправді нарешті стали послідовними. Тобто ми їм дуже довго втокмачували в голову, що голосуєте за список, голосуєте за того самого по мажоритарці. Багатьом нарешті дійшло. І вони почали так і голосувати. Тобто по списку голосували за «Слугу народу», відповідно, мажоритарника шукали і голосували за нього. Причому, знову ж таки, я ще раз хочу наголосити, що виборець абсолютно не дурний. І багатьох двійників, клонів, які там маскувалися і робили свою виборчу кампанію в стилі «Слуги народу», абсолютно чітко відфільтрували. Тобто якісь ті відсотки, які клони отримали, вони свідчать про те, що насправді народ
орієнтується, розбирається. І ситуація насправді свідома. Ну, не знаю, до кращого це чи до гіршого. Тобто люди, знову ж таки, послідовно проголосували і за список, і за мажоритарника. По всім округам партія «Слуга народу» по списку взяла близько 50%. Десь там 51, десь 52, і таке десь 54. І, відповідно, мажоритарникам навіть не вдалося переклеїти 100% рейтинг партії на себе. Тобто, наприклад, той самий там Стріхарський там в районі 35%. Тобто, якщо ми порівнювати із результатом за списком 50, він 30% виборців, тобто, які голосували за партію «Слуга народу», проголосували за іншого мажоритарника. Але навіть не дивлячись на це, все одно йому вистачило для перемоги. Найменша відмінність в результатах якраз у Скічка по 197 окрузі. Там от якраз він майже все, що було в «Слуги народу», він майже все, весь той потенціал вигріб, зумів, щоб ці всі люди підтримали його. Стосовно таких певних парадоксів, такий найбільший парадокс полягає в тому, що саме найвищий рейтинг партії «Слуга народу» отримала саме на 198 окрузі. Це 54%. Якщо по області загалом це 51%. Тобто тут був найвищий. А в чому парадокс, що саме кандидат по цьому округу від партії «Слуга народу» отримала найменше? І відповідно, наразі там 27%. Тобто навіть половину, десь близько половини вона змогла до виборцям донести, і половину того партійного результату змогла до себе якось притягнути. І відповідно, якби вона більш активніше, більш професійніше її команда працювала, то зараз би не виникло б оцієї ситуації, що там на тисячі голосів і зараз намагаються за якісь там надумані приводи, за будь-яку можливість чіплятися. Треба було вигравати з достатнім. І були для цього найсприятливіші умови, бо якщо порівнювати персоналію Сергія Рудика, це далеко не на Чепаренка і не Геннадій Бобов по там 199 і 196 округ відповідно. Тобто він не має такого впливу, він не працює там з певними сумнівними методами і таке інше. Якщо говорити про мажоритарників і «Слуги народу», то є і телеведучі, є і ректорка університету, і підприємці. Чи можемо говорити взагалі про єдність ухвалення рішень у майбутньому, якщо говорити про мажоритарні округи? Те, що багато представників однієї політичної сили, це позитив чи негатив от в роботі на майбутнє у Верховній Раді? На вашу думку, Сергій, будь ласка. Я думаю, що враховуючи контингент тих людей, які зайшли по мажоритарних округах, навряд чи хто з них буде проявляти дуже самостійну гру. Я не знаю, якими методами, наприклад, там партійна команда «Слуги народу» ці всі нюанси прописувала на старті, але очевидно, що якби їх заводили не для того, щоб вони там гралися в свої якісь домашні ігри, а для того, щоб вони якраз формували монолітну більшість і якраз голосували все те, що треба проголосувати, і перелік чого, очевидно, вже лежить в офісі президента, якби давно підготовлений. Тому якісь, можливо, індивідуальні вибрики і я допускаю, хоча, знову ж таки, я не бачу, наприклад, по Черкаській області, хто б це міг бути. І більше того, я хочу сказати, що навіть ті, хто йшов саме самовисуванцями, частина з них так само десь, напевно, приєднається до фракції «Слуги народу». Тому те, хто вони якби є там по спеціальності, за родом занять і так далі, я думаю, це абсолютно не суттєво. І вся ця команда, яка зайшла, вона буде, власне, голосувати досить дисципліновано. Я думаю, ми це побачимо буквально на перших же засіданнях Верховної Ради. Михайле, на вашу думку, чи можемо говорити про «Слугу народу» як про партію, яка єднає, яка має якісь свої принципи? Чи це все-таки окремий набір людей, яких нічого не поєднує? Дивіться, їх поєднує, мабуть, передусім те, що більшість з них абсолютно нічого не тямить в політиці. Вони є всі абсолютно, скажімо, новими, молодими, активними. З приводу того, більшість з них без досвіду громадської діяльності. Я хотів би ще буквально там пару реплік до попереднього питання. Враховуючи те, що Стріхарський по 196-му, що наконець
наконечник, правильно, чи наконечник, по 199-му. Вони по факту є якби парашутистами, да? Тобто вони там один із Вишневого, там депутат міської ради, інший там забудовник Києва. Навряд чи вони будуть там сильно активнішать в плані залучення якихось субвенцій на округ і таке інше. Бо вони побачили, що виграти можна і так. На Горняк. То відповідно. Мені здається, що з точки зору виборців, так, то вони можуть розраховувати лише на якісь загальні зміни в країні, так? І ми сподіваємося, що вони будуть. А от з приводу того, що там конкретно з вище перелічених кандидатів буде там особливо лобіювати інтереси там Шполи, там Жашкова, там чи Корсуня, щоб виділяли якісь субвенції, то навряд чи ми це побачимо. Також я єдине, що якщо дозволити, додам. Ну насправді, якби є один такий нюанс, який от підтверджує те, що Михайло каже. Насправді, той факт того, що у нас є тепер виборчий кодекс на наступні вибори, він по суті взагалі не зобов'язує мажоритарників виконувати свої зобов'язання. Тому що, по суті, сенсу в цьому немає. Якби. Тобто халява закінчилася, і якби виборці, які розраховували на те, що їхні мажоритарники їм щось будуть заносити на округ, вони можуть якби, цього не чекати, тому що в цьому немає сенсу. Тому що очевидно, що на наступних виборах буде йти абсолютно пропорційна система, якщо щось не переграється. Це не буде стимулу задобрати вибори. Да, тобто ну, немає сенсу вкладати гроші в округ, якщо ти все рівно будеш далі домовлятися за місце в списку. Як ви вважаєте, ці заяви про відкликання депутатів і знання недоторканності – це популізм чи це все-таки ну, реальна можливість там, на короткому повідку керувати фракціями? Дивіться, з одного боку, те, що зняття недоторканності, ну я не думаю, що Володимир Зеленський буде діяти методами Віктора Федоровича Януковича, так що там шляхом там силових структур там і інших залякувати. Я думаю, тут скоріш це те, що виборець може, скажімо так, зацінити і абсолютно нічого не коштує ніяких ресурсів, щоб це зробити. І відповідно, оскільки понабирали, там є і весільні фотографи, там, і підприємці, і телеведучі, і таке інше, їм ця недоторканність по великому рахунку і не потрібна. В них немає чого їм ну, ховатися по великому рахунку. Тому тут якраз може так скластись, що і приймуть рішення про її зняття, що в цілому, я думаю, буде ну, позитивно для країни, оскільки втрачається сама мотивація багатьох там представників там бізнес-груп там із сумнівним походженням капіталу рватися до Верховної Ради. Це ваша думка з цього? Ну, я би розділив це все-таки, тому що імперативний мандат, по факту, або варіант відкликання, там, чи партією, чи виборцями, це якби одна ситуація. І я думаю, що, ну, враховуючи, скажімо так, практику цю тушкування, яка в нас була свого часу після 10-го року, то, напевно, що воно має в тій чи іншій формі бути. Людина, яка, наприклад, від фракції чи від партії присутня в парламенті, вона все-таки має якось нести якісь моральні зобов'язання за ту програму, за якою вона заходила. Якщо ти зайшов за однією програмою, і ти там десь, я не знаю, всередині каденції розчарувався, тебе накрила якась інша ідеологія, то будь добрий, склади мандат і скажу, що я з цією партією мені не по дорозі, я думаю, це буде нормально. І по списку зайшла інша людина, яка цю партію представляє. То саме, власне, по округу, знову ж таки, має бути чітко, знову ж таки, щоб це не було якимись політичними іграми, це має бути достатньо вагомо прописано в законодавстві, наскільки знаю, там в виборчому кодексі цей момент передбачений, щоб можливість відкликання була. Тобто, знову ж таки, за якісь ті чи інші моменти, в принципі, виборець має право впливати на свого кандидата по мажоритарці. Що стосується недоторканності, я, чесно кажучи, би її залишив. Тому що, знову ж таки, незважаючи на те, є в тебе бізнес, немає в тебе бізнесу. На жаль, наші правоохоронні органи часто працюють більш в репресивному форматі, ніж в правоохоронному. І, відповідно, на кожного десь можна знайти якусь проблему, якесь питання, по якому людину можна ну, якби взяти за живе і тим чи іншим якось моментом на неї впливати. Тому очевидно, що... Ну, якби знову ж таки, коли були абсолютно якісь явні випадки, да, там, як з Лозінським там, чи ще з ким-небудь, Верховна Рада прекрасно знімала недоторканність, і людина сідала абсолютно без всяких проблем. Тобто я думаю, що все-таки вона має залишитися, можливо, просто подумати про формат, в якому це мало би бути, якось десь це по-іншому виписати. Але як момент якогось захисту, особливо для
щоб ми там не говорили, для депутатів опозиційних, для депутатів, які матимуть відмінну точку зору від більшості в парламенті, чи від там, того, хто буде сидіти на Банковій, то, очевидно, цей механізм мав би все-таки залишатися. Це, говорить, українці пережили вже двоє виборів. І, як на вашу думку, чи потрібні місцеві позачергові вибори у 2019 році? Ласка, Михайло. З точки зору, скажімо так, людей, я думаю, що не потрібні. Чергові будуть в 2020 році. В жовтні, там останню неділю жовтня 2020 року. Але може відіграти тут значну роль політична доцільність, що зараз пропрезидентська провладна партія може, так скажемо, оцінити на хвилі, на цьому хайпі, скажімо так, що вдалося перезавантажити своїми людьми, представниками своєї політичної сили Верховну Раду, взяти більшість. Да? То так само можуть, скажімо так, мати певне бажання те саме зробити із мерами міст, міськими радами, обласними радами, там ОТГ. Але тут є, скажімо так, певні труднощі, які виникнуть перед президентською командою. Це те, що все-таки є доцільність проведення місцевих виборів уже по завершенню реформи децентралізації. Тобто там є певна нормативна база, там об'єднання сіл, там приймали обласні ради там перспективні плани розвитку, там Європейський Союз там надавав певні кошти для цих всіх процесів децентралізації. Тому просто по часу за отак по щелчку це все зробити там за місяць, за два і провести в цьому році, це неможливо. Тому подивимося, як наскільки буде велике бажання, і знову ж таки, по конституції все одно чергові вибори все одно повинні бути. Тобто, фактично, зараз ми платники податків витратять кошти на позачергові місцеві вибори, а потім через рік все одно доведеться йти на вибори, бо так прописано в конституції. Але знову ж таки, якщо її не поміняють. Зважаючи на результати парламентських виборів, чи можемо ми прогнозувати ситуацію в черкаському політикумі? Взагалі, що може відбуватися на місцевих виборах? Яка політична сила буде в пріоритеті? Ну, я думаю, звичайно, змін не буде. Ситуація абсолютно якби прогнозована, тому що тільки в нас з'являється якась потужна провладна команда, відразу знаходиться частина політикуму, які там стрімко міняє свою кольорове забарвлення, орієнтацію і багато чого іншого. Тому очевидно, що наприклад, якщо брати там, не беремо Черкаську міську раду, бо там постійно якісь конфлікти, постійно якісь свої внутрішні фінансові питання, але очевидно, що буде частина депутатів, буде частина, скажімо так, як на рівні обласної ради, так на рівні міської ради, які будуть все-таки намагатися зайняти провладну позицію, можливо, там сформують якесь міжфракційне об'єднання чи групу і так далі. Знову ж таки, не секрет, що враховуючи ті результати, які частина старих партій набрала на парламентських виборах, багато хто з публічних політиків, очевидно, захоче перескочити в більш такі прохідні вагони з більш комфортними умовами і, можливо, змінити свою партійну належність. В принципі, це вже по частині політикуму можна спостерігати. Я думаю, що ми це так само, знову ж таки, побачимо. Ну, єдине, що в продовження попереднього питання, з одного боку, якби для проведення позачергових виборів місцевих зараз немає фактично юридичних підстав, тому що якби нашкрябати питання, чому це може бути. Хоча в Черкасах це, до речі, можливо, бо звернення було і міської ради, і міського голови про те, щоб провести позачергові вибори. Тому, якщо брати Черкаси, то тут варіанти допускаються. Але в цілому по Україні абсолютно Михайло правий, що, по-перше, якби не завершена децентралізація, а тоді якби немає сенсу, тому що все рівно, якби не хотіла центральна влада, зараз, на жаль, чи на щастя, вони дуже слабо впливають на органи місцевого самоврядування. Якраз багато моментів розбалансування управління країною, вони тими викликані, що фактично десь виконавча вертикаль з місцевим самоврядуванням не дуже взаємодіє. Тому очевидно, що владі треба або міняти конституцію і завершувати якось цю всю епопею з самоврядуванням в рамках концепції,
або все-таки якось іти так, як це було запрогнозовано, готуватися, проводити роботу, працювати з тим, хто є, і йти на вибори плану, які будуть у 2020 році. Ви згадали про міського голову, зважаючи на результати Батьківщини, чи вплине це на рейтинг міського голови, який є представником цієї партії, і чи підтримка на виборах до Верховної Ради Дмитра Кухарчука від Національного корпусу свідчить про невизначеність міського голови, що можна прогнозувати з цього приводу? Це свідчить, перш за все, що, очевидно, є якась криза в команді Батьківщини, якщо ми говоримо про Черкаську обласну організацію, бо Черкаська обласна організація, ну і, зокрема, там Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» на своєму там з'їзді висунуло там Кузьмінську кандидатом по 194 округу. Да, і коли голова обласної організації Анатолій Бондаренко підтримує іншого кандидата по цьому округу, а не представника «Батьківщини», ну, як мінімум, викликає якийсь подив. Але обізнані, скажімо так, із ситуацією там внутрішньою, скажімо, певні наближення особи до мера, говорять про те, що зараз мер перебуває в такій ситуації, що йому не зовсім комфортно в Батьківщині, і, можливо, ну, чи по своїй волі, чи по волі керівництва Батьківщини, скажімо так, його перебування найближчим часом в цій політичній силі може закінчитись. На цьому будемо завершувати. Час ефіру обмежений. Дякую вам за роз'яснення, за аналіз. Глядачам нагадаю, що сьогодні говорили про результати виборів на Черкащині. Побачимося в ефірі Суспільного.